Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні розкажу вам про таку цікаву рослинку, як морозник. Подивіться, які кольори. Ось зараз на дворі в нас листопад місяць. Як гарно квітує ця квіточка. Ця рослинка є багаторічна, вічно зелена. Листочки навіть влітку залишаються ось такими зеленими. І на початку осені починає квітувати і квітує до самої весни. В моєму садочку є всього 3 сорти морозника. Я планую збирати також велику колекцію, бо вони мені дуже подобаються. Ось цей самий ранній. Він почав квітувати ще в жовтні місяці. Подивіться, які квіточки на ньому. Біленькі і такі з розовинкою. Дуже цікава рослинка. Змінює своє забарвлення квітів на протязі цвітіння. Зовсім невибагливий в догляді. Це морозник бордовим цвіте. Він ще не зацвів. Він розпускається трішки пізніше, навіть в кінці зими. Але ось уже видно, як набирається цвіт. Бачите? Ще не розпустився цвіт. Але отакі вже пупінки є на ньому. Теж дуже гарний. Ставлю фото, побачите, як він в мене квітував. Це моя новиночка цього року. Я таки літом його посадила. Така цікава назва цього морозника – смердючий. Назва походить від того, що коли потерти листочка, то мають дуже неприємний запах. Він має рости вищий за того попереднього морозника, що я показувала, десь до 70 сантиметрів. Також уже скоро він в мене буде зацвітати. Побачу, яким же він розквітне. Ось тут, бачите, вже є цвіт буде скоро. Ну, буду спостерігати, буду дивитися, яким він буде квітувати. І хочу показати вам, як в мене розсаджені морозники скрізь, по всіх куточках порозсаджувала. Подивіться, як вони гарно зараз квітують. Тут ще зовсім маленькі кущики. Дуже вони мені подобаються. Дивіться, які квіточки цікаві. Взагалі ще планую придбати махрові морозники, теж вони дуже гарні. Ну що ж, показала вам свої морозники, хоч в мене і невелика колекція, але надіюсь, було вам цікаво. Залишайтеся зі мною, ставте вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, мені буде приємно. Дякую всім за перегляд.